вітаю вас, друзі, з новим днем. І дуже цікаво бачити, як чергова новина повністю зайняла всі новинні стрічки у Фейсбуці та в інших мережах та джерелах. Український боксер отримав перемогу над російським. Це я чув, це я бачив. Єдине, що я не чув і не бачив, що він це зробив в Москві. Людина поїхала в країну, уряд котрої за підтримкою свого електората вів війська на територію твоєї країни і отримав там перемогу. Що я можу сказати тим, хто цим обурюється, і тим, хто каже, чого ви на хлопця напали, подивіться, який він мужній, він поїхав і побив цього росіянина. І наш прапор там майорів, і наш гімн там звучав. Мені цікаво цих людей спитати, що б ви казали, якщо б він не отримав перемогу? Бо це спорт, все що завгодно може бути. У когось два спортсмени, у яких майже однаковий потенціал, у одного може бути більше настрій, або краща фізична форма саме в цей час, саме на цьому тижні, наприклад. Там купа факторів, які до цього контрибують. А якби Усика побили, що б ви казали? Мені просто цікаво. Тим, хто критикує Усика, слухайте. Ну подивіться правді в очі. Ну людина є типовий заробітчанин. Він поїхав там, де він може заробити грошей. Суспільство не навчено бути суспільством левів. Те, що зараз відбувається з добровольчим рухом, дискредитація добровольчого руху, який оберти зараз вже прийняла, я думаю, є лише підтвердженням цього. І не треба, бо багато на себе беруть нагороди, ордени та медалі та заслуги тих, хто саме від себе відірвав, хто саме щось робив. Багато людей дало 100 доларів або 100 гривень і вважають, що вже вони є частиною цього. Ні, ви частиною цього не є. Ті, хто захищав країну, ті, хто і справді щось робив, їх дуже-дуже мало. А українське суспільство, воно насправді мультикультурне, якщо можна так сказати. Якщо це є культурою, відноситися до агресора саме таким, якби, чином. Проблема суспільства в тому, що люди не виховані гідності. Бо гідність не купляють за гроші. Треба розуміти, що можна бути бідною людиною, але при цьому не втрачати те, що за гроші не купиш. А гідність за гроші купити неможливо. Людей привчили ще з часів так званих, я вже забув цю назву, хтось нещодавно нагадав, кравчучок, да? Такі в кліточку ці сумки, чи що це, чи щось на колесиках там було. Людей навчили не думати про свою гідність, не думати про щось високе, а просто тупо виживати. Коли люди намагаються тупо вижити, це призводить до того,
що їх дітям виживати буде ще складніше. Так воно і сталося. Спочатку це суспільство треба зробити заможнім. Спочатку це суспільство треба освободити. Тоді і тільки тоді з'являться умови для самоповаги. Незважаючи на те, як Усик себе поважає, я бачу це в інтерв'ю, як він з журналістами спілкується, да? Або взагалі як він себе поводить, він себе дуже сильно поважає, ця людина. Він знає, що він боксер там світового масштабу, хоча, повторюю, в Сполучених Штатах про нього ніхто не чув, кого б я не запитав. Про Кличків чули, про нього ні. Ну, хай буде так. А. І ця людина, вона абсолютно не розуміє, що поїхавши до агресора, начебто захищати честь своєї країни, так честь країни не захищається. Честь країни захищається руйнацією за допомогою бомбового удару Кримського мосту. Так захищається честь країни. Ну, розумієте, я думаю, що просто коли мені було 10 років, я читав про бій у Фермопилах та царя Леоніда, а пан Усік не читав. Може, він голівудський фільм дивився, але це його сильно не пройняло. А я читав, і я собі уявляв. Тому ми просто на різних книжках вивчились, на жаль. І українське суспільство, в тому і проблема, що багато людей вчилися на досить різних і різнополярних книжках. І те, що пан Усік демонструє постійно свій зв'язок з Богом, він прихильник православ'я, це може дуже позитивно. Єдине, що мене напружує, за ті роки, які я бачу відношення до релігії по всьому світу фактично, і різних концесій християнських, повторюю, християнських, я впевнився в тому, що православ'я є самою, на жаль, брехливою та цинічною. І концесією, де грішити і робити вигляд, що тобі соромно від твоїх гріхів, є стандартом поведінки, коли в інших концесіях саме грішити є гріхом, і люди намагаються цього не робити. Хоча цинічні брехуни є де завгодно, це зрозуміло. І джерелом цього цинізму є московський патріархат. Я в цьому впевнився, це мої суб'єктивні висновки. Може, я помиляюсь, але це те, що я побачив за ці роки спостерігання за поведінкою прихожан, там, священників, да? І всього цього. І пан Усик, видно, що він до цього дуже близький серцем, його виховали саме на цих засадах подвійних стандартів. Тому дивуватися нема чого. Проблема не в пану Усіку, який є, все ж таки ресурсом якимсь України, да? Здобутком України, гордістю України і все таке інше, да? Ні, проблема в хворому суспільстві. Проблема в хворому суспільстві, яке привчили до постійних, щоденних, подвійних стандартів. А пан Усік – це лише продукт цього суспільства. Чого очікувати? Хочу окремо звернутися до тих, хто розказує, яка величезна перемога пана Усіка, як це дуже круто, що він саме в Москву поїхав і там переміг, і там лунав гімн України. Шановні, ви є рабами латентними, ви є зайцями сикливими. І я знаю, що ви будете чекати, коли знову якийсь турецький офіцер надасть наказ збити російський літак. Тому що самі ви російський літак збити не можете. Вам треба, щоб Усік поїхав в Москву комусь там
дав по пиці. Вам треба, щоб щось американці зробили. Вам треба, щоб турки збили російський літак, а не ви. Вам треба, щоб хтось щось зробив. І тоді ви, коли ваш пан витирає кров з обличчя, тоді ви за його спиною радісні посмішки демонструєте. Але готові в той момент, коли пан, ваш тиран, на вас знову озирнеться, опустити голови і колупати цей город і садити цю картоплю для нього далі. Ви є зайцями, у вас немає серця льва. І може серце льва є у усика, але, на жаль, лев має ще деякі ознаки. Лев ніколи не поїде в столицю Третього Рейху в 43-му році битися з німецьким боксером і піднімати прапор тодішньої ще країни Радянського Союзу. Лев так не вчинить. Є різні люди, це треба розуміти. Ці люди вирощувалися на різних книжках. Книжки, які ці люди читали в своєму дитинстві, розмови, які вони вели своїми родичами, батьками, це саме воно склало їх особистість. Бо є Вакарчук або Христина Соловій, які чомусь не їздять в Москву за грошами, хоча популярність їм забезпечена. Да? А є Потап і Настя. От і все. І наша задача створити умови для відродження монокультурного суспільства, незважаючи на етнос або навіть національність. Це монокультурне суспільство тоді буде мати такі футболки, яку я зараз вдягнув, наприклад. На жаль, я вам не можу зараз продемонструвати, що там позаду написано. А я вам скажу, що там написано. Там позаду американський прапор. І там написано наступне. Кого цей прапор дратує, я допоможу вам зібрати ваші речі. Коли у нас буде таке суспільство, тоді не треба буде обговорювати, що російський літак збили турки, а не ми. Або ж хто там поїхав і що там начебто захищав, а насправді визнавав рівність та легітимність, визнавав якісь відносини і виводив на однаковий рівень з собою і своєю країну, яка є імперією брехні та зла. Тоді цих питань не буде. А починається це з того, щоб той же самий Усік, якби заробляв більше грошей, то він би 10 разів подумав, чи їхати йому в Росію, чи ні. Пересічні українці, особливо з західних областей України, що є взагалі ганьбою, коли люди звідти їдуть в Росію працювати, якби вони мали шанс на своїй рідній землі мати не менше грошей і не менше свободи, вони б туди не поїхали, а потім вже на цій матеріальній основі можна було б виховати у людей принциповість та гідність. А коли люди опущені до самого низу, цю гідність і принциповість виховати дуже важко. Бо люди, вони не є залізні і сильні. Це тільки виняткові люди є сильні. Люди є слабкими. І це треба враховувати. Тому я дуже прошу критиків, а також шанувальників великої перемоги, дещо заспокоїтися і сфокусуватися не на наслідках, а на причинах. Дякую за увагу. До наступного.